Мої вітання, глядачі каналу «Поділля Центр». В ефірі інформаційно-правова програма «Право свідомість». Тема сьогоднішньої нашої програми – «Працюй законно». Нестабільна економічна ситуація в державі різко сколихнула ринок праці. Так, на сьогодні неврегульовані трудові правовідносини в межах чинного законодавства досить популярні серед працюючих. Разом з цим, недотримання вимог трудового законодавства призводить до конфліктних ситуацій, що супроводжуються змарнованим часом та переживаннями. Так, з метою недопущення непорозумінь і конфліктів правозахисники Хмельниччини радять. Нестабільна економічна ситуація в державі різко сколихнула ринок праці. Олександр Миколаївич, як Ви вважаєте, неофіційне працевлаштування, зарплата в конвертах та інші порушення законодавства трудового, які є на сьогоднішній день, як в подальшому можуть вплинути на роботодавця, так і на працівника? В першу чергу, звичайно, на працівника. Я хочу дорікнути, можливо, тим. Ми здебільшого є самі причиною своїх негараздів, в переважній більшості. Якщо ви погоджуєтесь, ви, як працівник, погоджуєтесь на працевлаштування без оформлення, якщо ви погоджуєтесь на зарплату в конверті, якщо ви погоджуєтесь на умови праці, які загрожують вашому житті і здоров'ю, без будь-яких гарантій, того, що ви у випадку нещасного випадку, припустимо, на виробництві отримаєте якусь страховку чи якусь компенсацію. Якщо ви погоджуєтесь на те, що у вас не буде йти стаж роботи і відповідно пенсійне забезпечення вам не буде виплачено, то вибачте, хто вам лікар? Але якщо ви на це все погоджуєтесь, то ви повинні усвідомлювати, що в ті всі сумні наслідки, які я тут перерахував і яких я не перерахував, ризики цих наслідків ви цілком і повністю берете на себе. Як застерегтись від конфліктів, які можливі внаслідок порушення трудового законодавства? Роботодавець може вважати, що він законно звільнив, а може й дійсно законно, може й добросовісно помилятись, може помилятись і працівник на рахунок того, чи законно, чи незаконно він звільнений. Якщо ви не впевнені, що вас звільнили законно, або навпаки впевнені, що вас звільнили незаконно, ви можете звертатись або до Державної інспекції з питань праці, або одразу безпосередньо з позовом до суду. До чого може призвести порушення трудового законодавства? Адміністративна відповідальність, кримінальна відповідальність тощо? По-перше, хочу сказати, що з 1 січня цього року була суттєво посилена відповідальність за порушення законодавства про працю. Ну, ніхто не вміє сьогодні правильно прийняти людину на роботу. Ніхто не вміє, тим більше, правильно звільнити людину з роботи. Ніхто не вміє правильно укласти цей трудовий договір. Звільняють людей під час відпусток, під час лікарняних, а потім вони йдуть в суд і поновлюються. І це закономірно. Сьогодні вже, як стало відомо, вже військовослужбовців АТО мобілізовано. Також звільнення. Так, і цих прикладів багато. Що необхідно знати громадянину в разі порушення роботодавцем трудового законодавства? Що ви порадите? Куди звертатись? Порада все-таки звертатись до фахівців. Якщо звільнення відбулось незаконне, суд поновить вас на роботі, на посаді. Тоді з роботодавця може бути стягнута і невиплачена заробітна плата за весь цей час незаконного звільнення, і моральна шкода, і купа усіляких компенсацій. Ще що можна порадити? Нагадую одну суттєву вимогу, яка існувала завжди, і вона не змінилась на сьогодні. В останній день роботи, навіть якщо ви звільняєтесь за власним бажанням, роботодавець повинен видати вам заробітну плату за весь строк вашої роботи, та яка не сплачена, разом з трудовою книжкою. В день вашого звільнення треба користуватися своїми правами. Ми йдемо, я вірю, це все-таки до цивілізованих відносин і в першу чергу відносин в питаннях праці і відносинах між роботодавцем і працівником. Звичайно, дотримання законодавства в першу чергу це відповідальність роботодавця. Але ж і самі робітники повинні зважати на своє майбутнє. У напрямку протидії порушення чинного законодавства активно проводять роботу фіскальні органи Хмельниччини.
підрозділами Державної фіскальної служби Хмельниччини у цьому році в ході контрольно-перевірочних заходів виявлено 960 найманих осіб, які не були офіційно оформлені працедавцями. Для порівняння зазначу, що за аналогічний період 2014 року було виявлено 1100 неоформлених працівників. Якщо говорити про кількість перевірених роботодавців, то цього року їх 65, а минулого року було перевірено 110. Загалом фахівці і в цілому Державна фіскальна служба дотримуються того алгоритму, що це проблема досить гостра, актуальна, і стосується вона не тільки нас як перевірочного органу, а загалом і працедавців, і найманих, тому що в результаті ці люди, які працюють неофіційно, вони позбавляються будь-якого соціального статусу і захисту. Ну, як правило, фіскальна служба відповідно до чинного законодавства донараховує невиплачену зарплату, тобто податок на доходи фізичних осіб та єдиний соціальний внесок. Якщо говорити про цифри, то загалом з початку року донараховано більше 3 мільйонів гривень ПДФО і єдиного соціального внеску. Разом з тим, не дивлячись на складну соціально-економічну кризу в державі, є підприємства, які чітко дотримуються законодавства у сфері трудових відносин. Скажіть, будь ласка, чи важко підприємству дотримуватись норм трудового законодавства в час економічної кризи? Ні, не важко. Все залежить від роботодавця. Саме головне, що він дотримувався вимог закону, враховував всі соціальні, економічні та трудові гарантії стосовно працівників. Це виплата гарантованої заробітної плати, це оплата лікарняних, це відпустки, це допомога на народження та поховання згідно колективних договорів. Якою кількістю робочих місць забезпечує епіцентр К в місті Хмельницькому? На даний час в гіпермаркеті «Епіцентр К» місто Хмельницький працює 360 працівників, з яких також 12 знаходиться в декретній відпустці, 12 знаходиться зараз призвані по мобілізації, за якими зберігається середня місячна заробітна плата та посада їхня. Як ви вважаєте, неофіційне працевлаштування, зарплата в конвертах, інші порушення трудового законодавства, як можуть в подальшому вплинути як на роботодавця, так і на працівника? Ну, насамперед, працівник сам обирає своє майбутнє, і влаштовуючись неофіційно, він себе наперед повинен усвідомити те, що не буде мати на місці роботи жодних соціальних гарантій, наприклад, травма на виробництві чи інше професійне захворювання, він не буде застрахований. Так само відпустки, так само не зможе подати в суд, наприклад, за захистом свого права, якщо з роботодавцем не дійде згоди про розмір заробітної плати, на який вони домовлялись. Тобто юридично він буде фактично не захищений. Щодо роботодавця, то також є відповідальність і адміністративна, і кримінальна. Перед прийняттям на роботу роботодавець зобов'язаний повідомити ДФС, Державну фіскальну службу, стосовно того чи іншого прийнятого працівника. Якщо ж роботодавець такого не зробив чи невчасно зробив, то до роботодавця вже може бути застосований штраф у розмірі 30 мінімальних заробітних плат, яка на даний час складає 1218 гривень. А відповідно це 36 540 гривень, одноразовий штраф вже може бути застосований. На підставі вище наведеного я хочу звернутися до свідомих громадян Хмельниччини та взагалі України, коли будуть працевлаштовуватись, щоб вважали на те, що саме офіційне працевлаштування забезпечить ваше майбутнє. Також я хочу вас попросити, щоб ви не забували, що своїми діями стосовно отримання зарплат в конвертах, ви створюєте такі негативні наслідки для суспільства, як люди похилого віку позбавляються для отримання пенсій, хворі позбавляються отримання лікарняних, безробітні – допомоги, дитячі садки та школики позбавляються фінансування. Кожний свідомий хмельничанин повинен зважати, що працювати в рамках чинного законодавства можливо та необхідно. А тому будуємо правову державу разом.